Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». В останній путь сумчани провели третього земляка, що загинув в зоні АТО. Що робити у разі надзвичайної ситуації, роз'яснюють в мерії. 3 гривні забагато. Антимонопольний комітет не бачить приводу підвищувати ціни на проїзд в маршрутках. Стратегія розвитку Сумщини 2020. Над майбутнім регіону розмірковують українські та європейські фахівці. Військово-спортивна гра «Лазертаг» набуває все більшої популярності на Сумщині. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. У Сумах попрощалися із земляком Максимом Савченком. 25-річний старший лейтенант загинув під Лисичанськом під час проведення військової операції. Савченки – династія військових. 3 покоління родини складали присягу на вірність батьківщині. Тому, коли в Україну прийшла біда, десантник Максим і його старший брат, не вагаючись, рушили у зону АТО. Марина говорила, это мама, говорила, що все нормально, і при кожній зустрічі я спрашивала, як пацани, як пацани. Ну, а так вийшло. Майже 4 місяці рідні молилися за хлопців, а 19 липня отримали страшну звістку. У Лисичанську штурмовий загін, що зачищав місто від терористів, поніс втрати. Від кулеметної черги на місці загинув старший лейтенант Савченко. Йому було лише 25. Нам навіть до сих пор не віриться, що його нема. А може це не він, може він десь там остався живий, може він десь у госпіталі лежав. Максим Савченко був командиром розвідвзводу і заступником командира мінометної батареї. Сьогодні провести в останній путь свого товариша приїхали ті, хто під його головуванням проходили строкову службу у Житомирі. Говорять, планували зустрітися за місяць. Втім, не судилося. Таких, як он, людей, ну, навіть в нашій бригаді 95-й, ну, я знав, ну, максимум на одну руку можна було посчитати, ну, таких, як он. Професіонал, видержка, ну, все в ньому було. Ну, тобто, все, що треба, ну, для, ну, настоящего воїна, було в ньому. Тобто нас обучав, ну, тому, чому вмів сам. Ніколи не кричав, нічого, все розуміли його з полуслова. Чоловік був сильний чоловік, морально настроєн був, завжди нас підтримував в будь-яких інших ситуаціях. Скільки всього пережито було, ну, так вийшло, що поділаєш. Зі сльозами та квітами сумчани вишуковуються у чергу. З героєм-земляком прийшли попрощатися і ті, хто не знав його особисто. Його більше немає з нами. Це дуже велика трагедія для міста, це дуже велика біль кожного з нас, кожного сумчанина, невиконана біль. І дуже хотілося б, щоб більше такого ми не переносили. Ми будемо завжди пам'ятати о них, ми завжди будемо помогать их семьям. Вот. И хотелось бы, чтобы этого больше не было, чтобы такая беда больше к нам не приходила. Максим Савченко – третій сумчанин, котрий загинув у зоні АТО, захищаючи країну. На сьогоднішній день така обстановка, послухай, що в народі, їдеш у маршрутки, в автобусах, навіть на дачах, тільки один розговор про це. І кожен між собою говорить, ну коли воно кончиться, ну скільки наші будуть сини, діти наші, онуки погибати. Поховали військового на алеї почесних громадян центрального кладовища Сум. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Безпека понад усе. Аби зберегти на Сумщині мир та спокій, діє спеціальний оперативний штаб. Як складається ситуація в області та поруч з нею звітують прикордонники і правоохоронці. 560 кілометрів. Сумська область – друга за протяжністю кордону з Росією. На тлі останніх подій на Сході мир та спокій Сумщини охороняють в посиленому режимі. Ситуація на Сході може призвести до можливих якихось наслідків на території інших областей, в тому числі в нашій області. Тобто для забезпечення громадського порядку в регіоні і безпеки кожного громадянина ми мусимо звертати увагу на дії тих людей, які прибувають до нас з інших областей. У полі зору правоохоронців не лише люди, а й об'єкти, які забезпечують життєдіяльність області. В управлінні СБУ запевняють, ні з тим, ні з іншим проблем поки не мають. Виділено, скажімо так, навіть декілька десятків об'єктів, які потребують першочергового забезпечення. По кожному об'єкті є розрахунок сили засобів, є алгоритм дій. Вживаються всі, скажімо так, наявні сили,
задіяні, робиться робота для того, щоб ситуація була контрольована і прогнозована. Точно так само можу сказати і по інших аспектах, то, що стосується суспільно-політичної обстановки в області, то, що стосується протидії сепаратизму, автономізму і терористичним проявам. Аби не пустити на Сумщину тих, хто може цьому сприяти, укріплюють позиції на кордоні, адже з боку Росії спостерігається скупчення військової техніки. Продовжуємо охороняти посилену ділянку державного кордону. Залучаються представники всіх правоохоронних органів і служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ. Широко залучаємо громадські формування з охорони державного кордону, а також місцеве населення. На даний час хочу сказати, що обстановка складна, але контрольована. Конкретні цифри та реальні загрози на нараді не озвучили. Решту інформації обговорювали за закритими дверима. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Береженого Бог береже. Такої позиції дотримуються в Сумах. Неспокійна ситуація на Сході змушує бути напоготові. Як бути, куди йти та що робити у випадку надзвичайної ситуації, роз'яснюють в мерії. Щоб не застали зненацька, у Сумах думають над тим, як уберегти сумчан від можливої небезпеки. Перш ніж дати корисні поради, мер заспокоює городян. Можна не хвилюватися, за вас є кому забезпечити безпеку в нашому місті. До мене багато зараз, я багато спілкуюсь, провожу зустрічі з людьми у дворах, на особистому прийомі. Багато до мене звертаються і кажуть, бо люди знають інформацію, що відбувається на границі, вони тільки не знають, що робити, якщо будуть якісь певні сигнали, це цивільної оборони або інші. У разі реальної загрози в Сумах спрацює 32 сирени, які охоплюють все місто. Услышав звук сирени, ви просто обязаны включити радіоточку, яка є в вашій квартирі, в вашій організації і так далі, так далі. На жаль, з великому сожалению, їх було 70 тисяч. Наші сумчане, делая ремонт в своїх квартирах, со всей пролетарской ненавистю выдирали эти провода и отключали радиоточки. Після загальної тривоги сумчани мають перечекати небезпеку в захисних спорудах. Але й тут біда. У Сумах всього 121 сховище. Зо два десятки у підвалах будинків, решта на підприємствах. Тобто з обмеженим доступом. Зараз вирішують питання, аби в разі необхідності відкрити їх для пересічних сумчан. Але навіть за таких умов прихистити людей реально готова лише третина. Говорите прямо как есть. Нет, я говорю, да не приватизировали, дали возможности, в подвалах открывали магазины, бары, рестораны. Раньше подвалы были, бомбоубежище сегодня в такой ситуации, что никто нельзя использовать. Поэтому мы вышли с инициативой оприлюднити. Мне говорили, что можно це робити, не можно це робити. Кожен повинен знати, що біля його дому є можливість десь сховатися, і ми будемо це публікувати. Усвідомлюючи складну ситуацію з бомбосховищами, міська влада готова йти на відверті компроміси. Ті, які в случае какой-то неординарной ситуации сорвут замок или нарушить сигнализацию любого подземного нашего кафе, которое находится где-то там. И Бог простит, а потом будем защищать их людей, те, которые вскрыли какое-то подземное сооружение. Там есть все. Там, кстати, доречь, там есть, там вода, туалет. Надійним сховищем можуть стати і пішохідні переходи, принаймні центральний та на вулиці СКД. У деяких районах Сум, зокрема 8-му і 12-му, немає бодай якихось укриттів. Та й бути не може за рахунок специфічного піщаного ґрунту. Я не думаю, що нас дійде до, скажімо так, екстремальних таких условий. Но, тем не менее, все-таки при включении сирен, прослушав информацию, я бы, конечно, живя на 12 этаже, вышел бы на улицу, в 12 микрорайоне, подошел бы там, скажем, к речке. Если есть родственники, проживающие в частном секторе, там вообще великолепный вариант, это погреб, это там всегда заначка лежит, там овощи, фрукты. Аби не довелося все це випробувати на ділі, у Сумах формують загони територіальної самооборони. 22 липня Верховна Рада підтримала указ президента України про часткову мобілізацію. До 60 років захищати батьківщину тепер можуть усі – від рядового до офіцера. Ті військовозобов'язані, які були зняті за обліком на даний час, мають право
прибути добровільно в військовий комісаріат, і які вважають себе готовими до захисту рідного міста, до захисту держави, прибути до військового комісаріату, написати заяву, і він буде поновлений на обліку. Решті радять уважно слідкувати за подіями, мати під рукою найнеобхідніші речі і документи та сподіватися на краще. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Аби в Україні краще жилося, треба реанімувати регіони. Такий курс обрала нинішня влада. До кожної області свій підхід. Чим буде жити Сумщина в найближчі 6 років, думали місцеві чиновники та столичні гості. Про стратегію розвитку Сумської області 2020 далі в сюжеті. Будувати плани на майбутнє з'їхалися чиновники з районів, обласні керманичі і ті, хто прокладають шляхи в Європу. Столичні гості запевняють, іноземні фінансові донори готові вливати кошти в Україну, але хочуть розуміти, куди саме. Ішло питання про те, що потрібно вже Україні надавати так званий розвитковий ресурс, щоб кошти пішли на проекти розвитку, як галузеві, так і територіальні. А для цього всі донори, в тому числі Європейський Союз, сказали, що шановна Україна, будь ласка, покажіть, яку стратегію ви маєте розвитку своєї країни. Для цього в Україні вже створюють комітет реформ та будують стратегію розвитку. В пріоритеті – регіони. Кожна область має поставити цілі, на що в першу чергу залучати ресурси, у тому числі й Сумщина. Це є північний рубіж України, регіон сталого економічного зростання на основі інноваційної промисловості. Важливий продовольчий центр країни з екологічно високоефективним сільським господарством, комфортний і безпечний край, дає всі умови для всебічного розвитку людини. Ідеї розвитку малої батьківщини може запропонувати кожен, але при цьому переконливо пояснити своє бачення. Місцеві та столичні фахівці називають найсильніші сторони Сумщини. Серед них сільське господарство, бізнес-інвестиції, природні ресурси і не тільки. Наявність сировинної бази для подальшої переробки сільськогосподарської продукції. П'яте – наявність виробничої бази в машинобудуванні хімічній галузі. Ті ж, хто не вперше розмірковує над майбутнім Сумщини, з таким переліком не згодні. Мовляв, хімічна та машинобудівна галузь тягнуть область на дно. Тому пропонують максимально врахувати досвід минулих років. В області розроблена стратегія розвитку «Нова Сумщина 2015». Я думаю, що для того, щоб не наступати на ті ж граблі, на які ми наступили, розроблювати цю стратегію, треба було б її проаналізувати. Якщо б ми її проаналізували, то ми в сильні сторони хімічну промисловість не поставили б ні в коїм випадку. Це тягар, який буде висіти на шиї області пожизненно. Дехто ж переконаний, вектор має визначати держава, а не регіони. Побудуємо ми тут цегляні заводи, а нам скажуть, вона нікому не потрібна, нахі свої досить. Тобто це все питання, які стосуються того, що треба вирішити на рівні держави, головні стратегічні такі підвалини, основоположні, які дають основу для формування стратегії розвитку території. Зустріч мала формат перемовин і жодних рішень поки не прийнято. Із проектними ідеями готові визначатися у вересні. Після цього вони пройдуть місцевий та державний відбір. Втілювати у життя найкращі пропозиції почнуть з нового року. Питання лише в тому, чи матиме на це кошти Україна. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Перевізники не здаються. Замість 4 гривень за проїзд, які вимагали в квітні, нині хочуть 3. Антимонопольний комітет і активісти переконані – ціна не обґрунтована. Конотоп і Шостка – перші міста на Сумщині, де ціни на проїзд в маршрутках злетіли до 3 та 2,5 гривень відповідно. Втім, без уваги антимонопольного комітету такі рішення не лишилися. Розпочали справу як проти міськвиконкому, тому що вже факт доконаний, так і проти найбільшого перевізника «Корунд-С» – товариство з обмеженою відповідальністю. За один оборотний рейс перевозиться в залежності від маршруту 5-8 людей. Чи відповідає це дійсності? Питання. Хто в цьому має бути зацікавлений? І органи місцевого самоврядування, і в першу чергу органи самоорганізації населення і суспільства. Наступне місто, де маршрутники вимагають підняти тариф – Суми. Ціна, яку запросили в травні – 4 гривні, але економічно такий крок, переконані в мерії, необґрунтований.
Після того, як нами були вказані зауваження, зроблені зауваження, перевізчики надали нові розрахунки із проєктом рішення 3 гривні. На даний час ми перевіряємо ті дані звітів, які надали нам перевізники. Тобто ми встановили критерій, за яким ми будемо витребувати документи. Окремі перевізники вже їх надали. Так от. І ми сьогодні аналізуємо дохідність підприємств за 2013-2012 рік. Це питання в обласному центрі стоїть гостро вже не один місяць і навіть рік. За методикою, затвердженою на рівні міністерства, тариф розраховується з урахуванням пасажиропотоку, але його реальний обсяг досі не встановлено. В даному випадку найбільш підходить, напевно, на нашу думку, це табличний метод. Він надзвичайно детально розписаний у цьому нормативно-правовому акту, який зареєстрований Міністерством юстиції України. Поки що жоден орган місцевого самоврядування не спромігся на те, щоб використати його у своїй діяльності. Тому нами поки що направляються відповідні рекомендації. Це що стосується органу місцевого самоврядування в місті Суми. Самі ж перевізники говорять, громадські активісти часто нехтують умовами договору. Договор чітко прописано, що якщо перевізник не виходить на маршрут або сходить з маршруту, то це є підставою для розірвання договору. А ми зараз говоримо, давайте вам більше грошей їм дамо. Молодці, вони нам, м'яко кажучи, іспоганили день, а ми їм дамо ще більше грошей. Супер просто. Про які взагалі підвищення тарифів можна говорити, коли ці перевізники вже повинні бути нелегітимними взагалі, як Янукович в Ростові. Антимонопольний комітет переконаний, потрібно залучити до розв'язання проблеми громадськість. Це дозволить зробити обстеження пасажиропотоку прозорим, і сумчани матимуть більшу довіру до його результатів. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. З 1 липня запроваджується оподаткування пенсій, розмір яких перевищує 10 тисяч гривень. Про ці та інші зміни у пенсійному законодавстві, а також про виплату пенсій у важкий для країни час, розповів начальник обласної установи Сергій Грицай. Попри нестабільну ситуацію в державі, пенсійний фонд Сумської області своєчасно виплачує кошти пенсіонерам, яких в регіоні майже 360 тисяч. Також, за словами начальника обласного управління, з початку року фонд не тільки зберіг показники наповнення бюджету, а й покращив їх. Спільно з Міністерством доходів і зборів і з різних джерел до пенсійного фонду області за перше півріччя залучено 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Це на 64 мільйони більше, ніж за такий же період в минулому році. І я вже говорив, що ми виконали планові завдання на 103%, темп зростання надходження до пенсійного фонду виконали на 102,2%. З початку року проведені перерахунки пенсій за вислугу років. Більше 200 пенсіонерів отримали надбавку у 1500 гривень. Наразі проводиться індексація. Крім того, говорить Сергій Грицай, значно зменшилась кількість людей, що отримують пенсію менше 1 тисячі. Є така позитивна тенденція до зменшення кількості пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1 тисячі. Зараз це 7% від всіх пенсіонерів. 64% отримують пенсію від 1000 до 1500 і 25% більше 1500. Розповів очільник фонду і про зміни у пенсійному законодавстві у рамках антикризових економічних заходів. Відтак відновлено збір на обов'язкове пенсійне страхування за ставкою 0,5% при здійсненні операцій з купівлі валюти. При цьому скасовано нарахування пенсій у розмірі 80% від заробітної плати працівникам органів місцевого самоврядування, суддям, прокурорам та іншим держслужбовцям. Окрім цього, з 1 липня запроваджено оподаткування пенсії, розмір якої перевищує 10 тисяч гривень. В області у нас 66 таких, це офіційно на обліку. Оподаткування пенсії, оподаткування відбувається тієї частини, яка більше 10 тисяч. І якщо та частина, яка більше 10 тисяч, буде більшою, ніж 10 мінімальних зарплат, а це 12 тисяч 180 гривень, то вона, оця частина опублікується ставкою 15%, якщо до 10 мінімальних зарплат. А якщо більше, це плюс до 10 тисяч, ви розумієте, якщо більше, то вже ставка 17 тисяч. В
Обласний пенсійний фонд продовжує працювати із переселенцями з Криму, Луганської та Донецької областей. Наразі до управління звернулось більше 400 осіб. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах стали частіше скаржитися на укуси собак. Нападають на городян не тільки бродячі, а й домашні тварини. Чому кращі друзі людей звіріють та як уберегтися від гострих зубів? Далі в сюжеті. Нині вулицями міста розгулює більше 4 тисяч бездомних собак. Та, як не дивно, свою нелюбов до людей частіше показують домашні улюбленці. За останні півроку собаки покусали майже 500 городян. Сьогодні проблема, я ставлю її більш широко, тому що вона не обмежується тільки бродячими. Вона сьогодні більш широко бродячі, якщо ми говоримо знову язиком цифр, то сьогодні 1/3 – це бродячі тварини, винні в тому, в цих покусах, а винні то люди, тому що зробили їх бродячими. І 2/3 – це сьогодні ті тварини, які утримуються людьми. Укус собаки не лише болісний, але й небезпечний, бо може спричинити сказ. Тому одразу слід звернутися за вакциною, яка в Україні є безкоштовною. Сьогодні ж, заспокоюють ветлікарі, попри велику чисельність тварин, лише одиниці становлять загрозу життю людини. На сьогоднішній день у нас епізотичний стан щодо сказу в області, можна сказати, контрольований і благополучний. Взагалі, по області на сьогоднішній день у нас 8 випадків сказу. Це серед тварин диких, свиських, які утримуються на подвір'ї, а також серед безпритульних тварин. Кусаються не лише собаки, а й коти, і навіть кажани. Лікарі нагадують, у разі будь-якого укусу варто негайно обробити рану. Взяти звичайне хазяйственне мило, промити рану, промити і обробити навколо рани 5% розчином йоду. В залежності від того, де людина знаходиться, потрібно звернутися до медпрацівників. Через що? Через те, що покуси бувають великі. Якщо свавілля домашніх тварин на совісті господарів, то з агресією собак без хатченків бореться підприємство «Сумижилкомсервіс». За цей рік відловили більше 1000 тварин. На сьогодні у мене є комунальне підприємство, державне замовлення від управління комунального майна на відлов і евтаназію безпритульних тварин. Я працюю в межах державного комунального замовлення, і ті кошти, які мені виділяють, на жаль, вистачає тільки для того, щоб боротися дійсно з агресивними тваринами, з агресивними особами, які створюють загрозу для мешканців міста. Штучна смерть однієї собаки коштує 500 гривень. За рік це більше 300 тисяч. Захисники тварин називають такі дії нічим іншим, як людською жорстокістю, і не розуміють, чому кошти не можна направити на створення притулку. Представте собі, які то фінанси були вже затрачені. За ці гроші можна було вже давно зародити якийсь приют, і неплохой приют. Скажімо, якийсь мінімальний, і підтримувати животних, які після стерилізації, а потім повертати їх на місце. Я думаю, що за ці гроші, які були розтрачені, можна було б вже щось придумати. Тут думки фахівців розійшлися. Одні обома руками за притулок, інші переконані – цим проблеми не вирішити. І ми сьогодні, понімаєте, зациклились від створення, давайте створимо. Ну от представте собі, що в місті Суми є сьогодні притулок. Є. Ну, третя частина цих тварин піде туди. Стерилізували цю тварину, завтра її випустили сюди. Яка вам різниця, яка у вас тварина вкусить, стерилізована чи не стерилізована? Яка різниця від того, вона що, перестає бути розносчиком інфекції? Не перестає. Вона що, косметичні не нанесе урон? Нанесе. Спільні в одному. Притулок дасть свій результат, якщо сумчани змінять підхід до утримання чотирилапих. А це офіційна реєстрація домашніх улюбленців, сплата штрафу в разі відмови від них чи недотримання правил вигулу. З 2010 року в Сумах стоїть недобудований притулок для бездомних тварин. Тоді на нього не вистачило коштів. Сьогодні проект хочуть відновити. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах почали рідшати клумби. Лиходією облюбували і вазони. Зеленбудівці не встигають засаджувати прогалини, та й збитки втомилися рахувати. Тому на місцях вирваних насаджень з'явились таблички з красномовними написами.
очень красивый город. Я люблю город Суми. Замечательний, і клумби красиві, і населення хороше, все хороше. Нині все це можна сміливо говорити у минулому часі. Квіти, які радували і городян, і гостей міста, на мушці у хуліганів. І лише сліпий не помітить, як у середмісті Сум на клумбах, що рясніють живими кольорами, з'явились прогалини. Ми намагаємося їх підтримувати, але, к сожалению, підсадочний матеріал просто ісчерпан. Тому що вже такий сезон, а зараз нам, щоб підготовити опять на підсадку, це пройде якийсь період часу. А цвіти, вони ж хочуть бути клумби, щоб все время були красиві і радували нас. Навіщо та хто взявся руйнувати красу, незрозуміло, говорять сумлінні сумчани. Втім, знають, як викорінити безкультур'я земляків. Я б заставила їх возмістити цей ущерб. І ще наказала адміністративно. Дуже люблю цвіти. І я навіть вдома мало коли рву собі із своєї клумби в кімнату цвіти. Ну, потому что мне жалко. Первая должна быть какая-то дружина, которая контролировала это. Вот второй момент, наверное, публичность. То есть люди, которые попадаются и, скажем там, разрушают красоту нашего города, они должны быть публично показаны. Это как публичное наказание. Дістало варварство і зеленбудівців. Вони, напевно, знають ціну вирваним квітам та купітки праці на землі. Одним поливом справа не обходиться. Тож сьогодні закатали рукава і стали на захист міської флори. Аби Суми знову перетворилися на місто-сад, час тиснути на совість, впевнені комунальники. Ми таку акцію сьогодні вынуждены провести своїм предприятием, як устанавливаємо таблички на тих клумбах, які вже не можна, може бути, навіть клумбами назвати. В сквері Харитоненка – це 4 клумби, цвіточний сквер по вулиці Героїв Сталінграда – 2 клумби, в сквері Дружби – 2 клумби, ну і в інших теж є. Вертикальне озеленення наше страждає в центральній частині. Якщо навіть це не зупинить крадіїв, день міста городяни можуть зустріти із порожніми клумбами. Ніна Поустовська, Сергій Митенко, АТВ. Вчитися ніколи не пізно. Один з найстарших освітніх закладів Сумщини – інститут післядипломної освіти – прощається зі своїми студентами. Люди різного віку, статусу та спеціальностей провели під одним дахом не один день. Цього ж тижня отримали омріяні дипломи. Алла Радько працює заступником директора школи, але в цих стінах вона – звичайнісінька студентка. Складно бути в ролі студентки, тому що це відповідально. Ну, взагалі ж не хотілося б відчувати себе в недоліках, тому намагалися працювати на вищому рівні, співпрацювали з викладачами, щоб все-таки підтвердити свій високий рівень кваліфікації. На доказ тому – заслужені дипломи, за якими сьогодні прийшли 83 випускники. На рахунку закладу більше тисячі підготовлених фахівців. Цьогорічний, 8-й випуск, пишними гуляннями не увінчався. Розпочали з хвилини мовчання за загиблими на сході країни. Без танців і пісень, але з посмішками і теплими словами. Студенти Інституту післядипломної освіти отримують вітання, подяки та омріяні дипломи. А ще настанова від тих, хто підтримував їх весь цей час. Сьогодні свято, сьогодні наші маленькі такі пташенята вилітають з гнізда свого. Ми гадаємо, що ті знання, які ми їм дали, вони будуть їм запорукою їхнього, по-перше, успіху, вільного життя. Бо спеціальність управління навчальним закладом – це менеджери від освіти, які так чи інакше в буремні такі часи повинні дати можливість влити нове життя у заклади освіти. Тут удосконалювали свої знання практичні психологи, педагоги вищої школи та освітні менеджери. І хоч більшість з них вже дорослі і твердо стоять на ногах, до ролі студентів їм не звикати. Звично в ролі студента, я вважаю, що треба постійно вчитись, незалежно від того, яка ситуація, все життя треба вчитись, поповнювати свій багаж знань, базу знань своїх. Лікарі, педагоги, психологи і навіть культурні діячі. Сюди вони йдуть в пошуках нового і кращого. В один прекрасний момент поняла, що чого-то мені недостатньо.
Где-то я вот чего-то не знаю, какие-то есть вот, ну, белые большие пятна для помощи людям. И не всегда таблеткой можно вылечить человека, иногда добрым словом, а иногда это слово должно быть совсем иного порядка. Ну и как бы дальнейшие мои поиски, они меня привели в стены этого учебного учреждения. Дехто з випускників уже має чим похвалитися. 1 марта офіційно був відкритий Сумський психологічний центр «Время для себе». Випускники групи ПП-11 відкрили і зареєстрували цей центр. На сьогодні ми даємо безоплатну психологічну допомогу як взрослим, так і дітям. Педагоги не натішаться своїми випускниками, бо ж їх здобуткам радіють як своїм. Зізнаються, дорослі студенти вимагають особливого підходу. Сюда приходят, как правило, люди, которые имеют уже высшее образование. То есть они приходят к нам получать второе высшее образование. И, как правило, это люди уже есть, среди них большая часть практиков. То есть они приходят получать именно документ, который дает право им заниматься своей профессиональной деятельностью. И потому уговаривать или там, мотивировать, наставлять со стороны преподавателей не приходится. В їхньому житті це не перші дипломи і, можливо, не останні. Та випускники сходяться в одному. Це ще одна сходинка на шляху до успіху, яку вони підкорили. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Війна інфрачервоних променів у лісах Сумщини. Нова командна військово-спортивна гра «Лазертаг» набуває все більшої популярності. Цього разу лазерні бої опановували вихованці дитячого табору «Зоряний». Не гільзи з фарбами і не імітація бойових патронів. Їх зброя – високоякісна електроніка, що випромінює лазерні промені. Вмонтована в апарат, вона є довершеною копією справжньої військової техніки. Найважливіша деталь в ньому – це затвор, магазин. Магазин служить для того, щоб там хранились патрони. Без магазину він не буде стріляти. Вироблений він в Україні. АКС-47. Прицільна дальність стрільби не менше 100 метрів. Кількість патронів, кількість поранень, скорість перезарядки, швидкість перезарядки магазинів – все це відтворюється. Вони отримують реальні умови, коли вони повинні виконувати якісну тактику ведення бою на будь-якій території. Або це місто, або це військова якась частина, або це ліс. Максимальна реалістичність досягається не лише зовнішнім виглядом зброї, а й атмосферою, що панує на полі уявного бою. Звуки вистрілу і свист кулі – ефект електронних датчиків на пов'язці, яку учасники гри вдягають на голову. Власне, вони фіксують потрапляння в мішень та поранення у вигляді легкого електронного стимулу. Стоит столб такой специальный, чтобы нужно для него попасть и подождать 2 минуты, и какая команда попадет, то и выиграет. Да, ну там еще на вас одевают специальные такие костюмы, и там, если вас попадут, то они начинают, те говорят, что, например, всего дается 5 жизней за игру, и когда в тебя попадают, оно говорится -1 жизнь. У разі нестачі життів воїн може підзарядитися в аптечному пункті і продовжувати гру. У поєдинку беруть участь 10 учасників. В залежності від обраного гравцями сценарію розподіляються на довільну кількість команд і гравців у кожній із них. Можливо, це 2 спецназовці та 8 терористів, і вони обороняються, ці спецназовці тренуються обороняти якусь базу. Або це якась ігрове формулювання сценарію зомбі, коли є той, кого не можна вбити, але його можна перемагати кількістю і шокувати супротивника і виконувати знову ж якусь тактичну задачу. Саме зараз проходить гра під назвою «Зоряний за Україну». Гравці повинні захистити не лише своє життя, а й усієї команди. Опрацьовують стратегії, розподіляють ролі, вчаться оперативно приймати рішення. В основному діти грають вперше і питають, чи пов'язано це з якось воєнними діями, там, чи це на справжню зброю. От такі питання чую від них в основному. А головне, що грати в лазертах цілком безпечно. Травми чи навіть больові відчуття відсутні. Інфрачервоні промені шкоди не завдадуть. А ще лазертаг виключає можливість будь-яких суперечок. Електроніка надійно фіксує кожен рух і постріл. Мы долго ждали в лагере игру «Лазертаг». Теперь она появилась, все рады, хотим играть. Сейчас вот скоро будем. Я только что сыграл «Лазертаг». Это очень интересное занятие. Это очень класс. Очень понравилось.
Нова популярна гра прийшла до нас із Сполучених Штатів. За максимальний реалізм і водночас безпечні умови проведення полюбилася всьому світові. У зоряний же лазертаг потрапив завдяки військово-патріотичному клубу «Мужність». Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних, залишайтеся на АТВ.